Як відкрити ФОПу офшор? Як зберегти гроші? Це все справді зараз важливо в цей непростий час, тому мусимо з вами про це відверто поговорити. Буде багато важливої інформації, тому додивляйтесь до кінця і обов'язково діліться з друзями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Всі добре знають і розуміють, що великий бізнес, олігархи виводять гроші в офшор і там їх зберігають. Основний мотив, щоб вони не зберігалися в Україні, і навіть якщо відбудеться, не дай Бог, крах банківської системи, то їм на це все рівно, оскільки гроші будуть збережені за кордоном. А от для простих громадян, очевидно, що це тяжко і недоступно, і відповідно найкращий спосіб зазвичай прийнято вважати, що треба зберігати гроші під подушкою. Проте, давайте насправді по полочкам з цим розберемося, оскільки є різні варіанти, як зберегти гроші, в тому числі ФОПам, за кордоном. Спершу мусимо проговорити, що таке офшор. Офшор – це є країна або територія, де є мінімальні податки або взагалі немає податків. Найпростіші і найбанальніші схеми роботи з офшором, які є законними, виглядають наступним чином. По-перше, це якийсь бізнесмен реєструє бізнес за кордоном, де малі податки. Його українська компанія платить за видумані послуги за кордон на його закордонну компанію. І таким чином закордонна компанія отримує гроші і там їх зберігає або інвестує. Інший спосіб – це коли закордонна компанія зареєстрована в країні, де є низький податок на дивіденди, вона стає власником української компанії і чистий прибуток компанії, дивіденди, виводить за кордон для того, щоб там зберігати гроші. Це є дві законні, прості і класичні схеми. Звичайно, що ФОПам такі схеми не підійдуть, вони підходять тільки для юридичних осіб, і самим очевидним варіантом, який може бути, це перейти на роботу на юридичну особу. Але, знову ж таки, ми не будемо ускладнювати. Я вже в своїх відео розповідав, що означає перейти на юридичну особу, тому запрошую вас переглянути відео в підкасті. Ми, навпаки, зараз будемо спрощувати і обговоримо, а як самому простому, банальному ФОПу скористатися зберіганням коштів за кордоном. Справа в тому, що, як ви вже, в принципі, зрозуміли, основна функція офшору в першу чергу полягає не так ухилитися від сплати податків, хоча це теж дуже важливо, як те, щоб могти зберегти гроші за кордоном. І ФОПу без сплати жодних податків це можна зробити. Будь-який ФОП на першій, на другій, на третій чи на четвертій групі, а так само і на загальній системі оподаткування, здає податкову декларацію – квартальну або річну. І ця податкова декларація, по суті, відображає оборот підприємця. Вона є справжнім, дійсним підтвердженням коштів особи, які вона заробила. Єдинники в податковій декларації вказують загальний оборот, витрат своїх вказувати вони не можуть. В середньому банківська система від вашої декларації віднімає 30-40% для того, щоб ви здійснили витрати та використали кошти на проживання, а все решта дійсно сприймає як чесний ваш дохід. Тому давайте візьмемо один приклад. Умовно, ви фізична особа-підприємець, ФОП, на другій групі. Ви платите всього-навсього єдиний податок і пенсійний внесок біля 2,5 тисяч до 3 тисяч гривень в місяць. І 2 роки підряд здали декларацію, де задекларували щороку 3 мільйони гривень оборот. Таким чином, вже за 2 роки у вас офіційно задекларований 6 гривень мільйонів оборот, а це біля 215 тисяч доларів. Від цих 215 тисяч доларів віднімемо 40%, в нас приблизно залишиться 130 тисяч доларів. Це та сума грошей, на яку ви маєте офіційне легальне підтвердження доходів. До чого я це все веду? Якщо у вас є легальне офіційне підтвердження доходів, то ці гроші приймуть вас в будь-якому банку. Як в Україні, так і за кордоном, де ви зможете відкрити банківський рахунок. Наприклад, є дійсно лояльні і ліберальні країни до українців. Наприклад, Туреччина, Польща, Угорщина, Словаччина – це близькі до нас країни, які майже без проблем відкривають українцям рахунок, якщо ви там локально знаходитесь 1-2 дні, і ви зможете відкрити рахунок в банку. Потім ви повертаєтесь в Україну, у вас вже кошти оподатковані, декларація подана, є підтвердження доходів, і ви спокійно зі свого особистого рахунку українського робите переказ на
рахунок за кордон в тій країні, де ви його відкрили, і таким чином ви вивели гроші з України за кордон. Вам навіть не потрібно шукати, де є менші податки, не потрібно шукати якусь специфічну країну, ці гроші виводяться повністю без оподаткування. Більше того, в Україні станом на зараз діють так звані «Є-ліміти». Ці «Є-ліміти» дозволяють кожному громадянину України заплатити за кордон без жодних додаткових дозволів 200 тисяч євро в рік. Не більше. На більшу суму треба додаткові дозволи. Завдяки цим «Є-лімітам» податкова знає, скільки грошей ви переводите за кордон, тому якщо ви будете переводити сірі гроші, скоріш за все, вам їх перевести не дадуть. Але знову ж таки, те, що я проговорив, якщо є подані декларації, ці гроші будуть підтверджені і платежі пройдуть без проблем. Таким чином, ваш офшор на мінімалках готовий. Не треба юридичних осіб, не треба платити додаткові податки, не треба придумувати складні схеми. Насправді це все і так доступно будь-якому громадянину України, але, можливо, не кожен це розуміє. Звичайно, я навів банальні країни, але, звичайно, що якщо сильно постаратися, то можна відкрити, наприклад, рахунок на Кіпрі, можна відкрити рахунок в Швейцарії. Звичайно, це буде дорожче і комісія банків теж буде більша, але це теж можливо і так багато українців справді працюють, які в тому числі мають простих, звичайних ФОПів. До речі, якщо вас загалом цікавить тема збереження активів за кордоном, то я обов'язково в наступному відео розкажу, як за допомогою податкової амністії теж постаратися зберегти свої доходи. Якщо це вам цікаво, обов'язково пишіть в коментарі, я обов'язково зніму відео на цю тему і поділюся з вами інформацією. Звичайно, не обов'язково відкривати саме банківський рахунок за кордоном. Достатньо деколи просто скористатися онлайн-відкриттям рахунку в платіжній системі. Наприклад, в мене є банківська карточка платіжної системи Payoneer, якою я можу, в принципі, платити в будь-якій країні світу і зберігати там валюту. Це все можна зробити повністю онлайн та майже безкоштовно, і вам теж видадуть таку картку, і ви зможете на ній зберігати свої гроші. Причому платіжні системи, вони не є банками, але вони зобов'язані, згідно регулювання закордонних країн, зберігати кошти в надійних банках, щоб ці кошти не пропали. Таким чином, опосередковано, за допомогою платіжної системи, ви отримаєте картку та станете клієнтом надійного західного банку. Також мушу справедливо відмітити, що Україна приєднується до правил КІК, тобто кожен громадянин України, який буде мати компанію за кордоном, вже в цьому році повинен повідомляти про це податково, а з 2023 року також повинен декларувати цю компанію і сплачувати прибуток в Україну з цієї компанії згідно правил КІК, контрольованої іноземної компанії. Крім того, Україна доєднується до правил автоматичного обміну податкової інформації і про банківські рахунки за кордоном з 2023 року Україна буде знати. Але якщо ви є ФОПом, для вас це не буде проблемою, тому що в виписці з іноземного банку буде видно, що всі платежі приходять з України, а тут ви їх оподаткували за допомогою декларації. До речі, також мушу замітити, що не обов'язково виводити саме гроші за кордон. Достатньо, можливо, просто купити акції іноземних компаній і прибуток з цих акцій не виводити в Україну, а виводити в ту країну, де вам буде зручно і де у вас є відкритий банківський рахунок. Таке теж можливо. Проте, звичайно, що в першу чергу бажаю всім мирного неба і спокою в душі. Сподіваємося, що все буде добре, ситуація вирішиться і все буде Україна. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися, як простому, звичайному ФОПу відкрити офшор на мінімалках за кордоном та зберегти свої активи. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково діліться цим відео та моїм каналом з друзями та побачимось в наступному ролику. Попереду багато цікавого.